Сміттєва проблема стосується абсолютно всіх країн світу. Євросоюз майже готовий відмовитися від пластику, що не піддається переробці. Україна поки що відстає. Судимо по Дніпру. В місті небагато людей, що цілеспрямовано сортують відходи і здають пластик на ресайклінг. У двох парках Дніпра з'явилися дві нові точки збору. Інсталяції «Серце». Організатори прагнуть вирішувати одразу дві задачі. Крім вирішення екологічних проблем, допомогти дітям з особливими освітніми проблемами. В такий корисний спосіб люди вчаться правильно сортувати сміття. Переважно, як ми говоримо про пластик, оскільки якщо говорити про папір, припустимо, так, порівняно з ним, пластик, він має розкид у 1000 років, так, і таким чином просто подумати про це, задуматись про це трішечки, і буде очевидним важливість саме правильного сортування сміття, збору пластику, для того, щоб правильна утилізація могла в корисний спосіб допомагати таким дітям. Інсталяцію для збору встановили у парку імені Шевченка біля Палацу студентів. Вона мотивує людей не тільки утилізувати пластик, а й долучитися до благодійності. Отримані від збору та переробки пластику кошти і спрямують на благодійність. В нашому університеті біля 115 таких діток, яким надані необхідні освітні послуги для того, щоб вони відчували себе рівними з усіма дітками. То є дітки, які погано бачать, які погано чують, які, на жаль, не можуть переміщатися самостійно. Тому ми максимально підтримуємо цих діток, тому така інсталяція приверне увагу всіх громадян міста та області, всіх, хто буде відвідувати парк Шевченка. Окрім парку Шевченка, інсталяцію встановили і в парку «Зелений гай». До неї ви можете приносити не тільки кришечки, а й пластикові пляшки. Обертаючи колесо, ви обираєте, в яке саме сердечко ви хочете кинути пластик. Є прекрасний такий вбудований механізм цю інсталяцію, який, коли кидаєш пляшку, він пресує ту пляшечку, і вже пресований пластик попадає в короб. Подібні інсталяції планують встановити у центральних парках міста, аби долучити більше людей до благодійних справ. І ми вже бачимо, що після нашого встановленого сердечка біля Палацу студентів безліч людей починають телефонувати з проханням долучитися, чи то поставити біля своїх шкіл, спальних районів подібні сердечка, чи просто назбирали купу пластику і просять, чи можна приїхати забрати той пластик, утилізувати і допомагати гроші перерахувати дітям. Поки не ясно, скільки грошей можна виручити за вторсировину з однієї інсталяції. У подальшому, коли перші сердечка наповняться, представники Генофонду майбутнього звітують про зібрані кошти. Анна Радківська, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.